Апарат ультразвукової діагностики вартістю 1,5 мільйона гривень отримала Черняхівська лікарня від благодійного фонду «Справжні українці» та їх австрійських партнерів. Технічні можливості нового апарату дозволяють точно встановлювати діагноз пацієнта. Надсучасний апарат має 4 датчики – кардіологічний, абдомінальний, обстетрикс, гінекологічний. Дасть надзвичайну допомогу у діагностиці та прогнозуванні подальшого перебігу хвороби. Був недостаток в кардіологічному датчику і, звісно, діагностика кардіологічних хвороб страждала. У нас апарат УЗД вже є, але він трошки старший і можливості в нього, на жаль, не такі якісні, як з цим апаратом, який нам передають. Волонтер благодійного фонду Сергій Скворцов раніше працював у австрійського фермера. Після повномасштабного вторгнення російських військ фермер зателефонував Сергію і запропонував допомогу. Так як виявилося, що у Штефана є ще його друзі, товариші, які теж захотіли зробити цю допомогу. Як би сказати, четверта відправка. І надалі вони теж хочуть співробітничати. І дивлячись на те, як це буде розподілятися, наскільки прозоро, наскільки туди, де це потрібно, настільки ця допомога буде і продовжуватися. Окрім апарату ультразвукової діагностики, Черняхівська лікарня за сприяння благодійного фонду «Справжні українці» отримала перев'язочні матеріали, небулайзери, хірургічне та лабораторне обладнання, медичний одяг. Сума благодійної допомоги становить понад 2 мільйони гривень. У нас є багато партнерів, які через наш фонд співпрацюють з Україною. Це в тому числі естонський фонд МТУ Мондо, це також і Данія, і Австрія, і Німеччина. Всі мають наміри і хочуть надати підтримку Україні. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.